Я розумію, що в принципі у вас тут повинен, якщо ви працюєте на законних підставах, буде хтось старший. Є і якісь документи. У нього всі документи, але він його це наш. Він від чутову. А хто старший? Як його прізвище? Олег. А прізвище? Як його фамілія? Шапова. Шапова Олег Валентинович. Проводяться роботи по випилюванню лісосмуги. Ну, документів у хлопців, які проводять роботи, нема. Кажуть, що у якогось старшого. І в сільській раді. Ну, Там Олег, у нього договор заключений з тою радою і з цими, наскільки я знаю. Ну, в принципі, я хочу викликати групу. Я поняв. Через мене чи ви саме позвоните на 102? Я зараз вийшлю групу. Ну, все. Васильович, в принципі, ми так. Можна так, висилайте. Раді Бога, це ваше право, ніхто не заборонений. Я зараз скажу, група виїде. Микола Дерович, та це ми зараз перебуваємо поряд селом Ляхівка. Запросили нас, місцеві мешканці, що на їхню думку тут незаконне випилювання дерев. Ну, хлопці, які працюють, кажуть, що є копії документів, дозвільних договорів з сільською радою. Не з сільською радою, там договір не зовсім з сільською радою, але копії документів якісь є у нас. А можна буде з ними ознайомитися? Ну, у нас зараз нема нікого, ми зараз Кобиляка. А коли будете? Зараз дзвонитиму до землепорядника. Добре, бо я групу поліцейських швидкого реагування викликав. Бо кажу, групу ГШРів я викликав поліцію. І що це поліція? Ну, приїде зараз, буде складати. Так, до чого вона? Вони в курсі, вони знають. Ну, вони мені теж сказали, що договір є сільською радою. Ви говорите, що договора сільською радою немає. Ну, вже не состиковочка виходить. Понятно. Немає сільською радою, ми не маємо права там розпоряджатися ні землею, ні. Ну, я теж, договір із добробутом. Це земля, дивіться, як виходить. У людини є пай, 4 так, гектара. Так. Але він заріс сотих 20 лісосмугою. Лісосмуга із 12 метрів шириною зробилася 30. Так, це може бути так. Розуміло, і оцю частину, яка заросла, вони розчищають. Ник є договір і заключений із добробутом. Але документи, так, да, вони нам предоставляли копії, все. Вони повідомляли і поліцію, повідомляли, і екологію. Тобто це якщо, йде. Не знаю, якщо поліція виїжджає, ну по якому поводу непонятно. Ну, виклик надійшов, вони виїжджають. Ну, я розумію. Тобто це йде розчистка. Зараз буду шукати землепорядника. Розчистка розпайованої землі виходить. Може знайде, що там. Тобто це виходить розчистка розпайованої землі. Так. Да. Зрозуміло. Добре, дякую. Ну що, поки що ситуація не зовсім зрозуміла. З одної сторони, нібито хлопці, які працюють, кажуть, що вони проводять якусь санітарну очистку, оставлятимуть 3 ряда лісосмуги. Поліція каже, що є договор сільської ради. Сільський голова каже, що немає договору з сільською радою, є договір з добробутом. Розчищають людські паї, які заросли деревами. Але якщо заросли деревами, то тоді потрібно проводити, ну, по логіці, суцільну вирубку. Потім його розорювати і далі сіяти. Ну, поки що ситуація не зрозуміла. Алло? Ігор Миколаївич, да. Значить,
така ситуація. Землепорядники з секретарем вже приїхали. Ага. До мене. Ага. Вони не ждали. Ага. Вона зараз на місці, землепорядник. Копії документів, вона і є. Добре. Добре, дякую. Якщо бажаєте, можете приїхати. Добре, дякую за оперативність. Дякую. Все. Дивіться. Виписка з єдиного держава. Так. Це, ну, це реєстрація, да, да, да. Якщо є такий підприємець, да. Приватний підприємець. Відність воно все там. Ось схеми, ну це вже Полтава малювала. Ці схеми посадок. Полтавське обласне це погодження брали в Полтавському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. І у випадку, коли вирубування дерев проводиться на землях лісового фонду, до складу яких віднесено і полезахисні лісові смуги. Ага, тобто. Саму посадку вони не займають. А там же ширина. Тут чітко написано. Власники земельних ділянок. Паїв, на які розрослося. У нас виходить, що так, у нас поля. Власник. Ну він орендує паї. Така власники. Так, а власники здають в оренду йому. Дожди, так, а власники знають? А чого власники не знали? Вони знають, що їх. Ну нам добробут писав той. Дожди, тут написано власники. Добробут не власник. Ну що, може, власниками всіма не підписане це? Я не спорю, не знаю я. Ну, діло в тому, що здають вони в оренду 4,14, а там, допустим, і 4 гектарів немає. І чистити вони його все рівно саме не будуть, ті власники. Посадки ми переходили з метровкою, пересчитали повністю всі ряди дерев. Тож ж дивилися, яке дерево, складали акти обстеження, з Полтави виїжджали. Люди теж так само відмічали. Від поки до поки можна пиляти, ленточки в'язали. Я робила в 94-му році, я приїхала, я робила обліку центракторної бригади. З 94-го року вже при мені ніхто цих посадок не чистив. Їх чистили ще при колгоспі, тоді, коли в нас були вівці, ще гіллячко вирубували, ще якось вони чистили. Це коли був колгосп. А як уже стали це КСП? До 90-х років. До 90-х років. А ви представте, скільки пройшло після 90-х років? Багато, мало дерева виросло. Так, якби порозбирали кожен пай свій сам, то чистили б вони кожен сам. А от скажіть, будь ласка, ну а оце от дивіться, ну от, якщо уявити, що ми там знаходимося, ну, на полі, на місці, а оце ці земельні ділянки, вони в натурі винесені? Ну є тут, допустимо? Ні. Не персоніфіковані, що це там, допустимо, Іваненка, Івана Іванович. Ну як? Вони діли ту, що по суті, як? Є публічна кадастрова карта, так, внесені, так. Є навіть ось технічна документація щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Mm-hmm. Але крім того, ще є така процедура, як встановлення межових знаків. Але це роблять дуже рідко і роблять ті, хто обробляє пай самостійно. Mm-hmm. Один чи два пані, оце вони. А в основному ви ж знаєте, що у нас, допустимо, якщо і 500 гектарів у нас одноосібники обробляють, стараються їм віддавати під одну сторону поля, бо там добробут. Не віддадуть вони ж одну тут, другу посередині, ну, та третю там. Це неможливо її обробіти в цій землі. Це ж пекло тоді. Це ж для селянина, це ж і топливо, і все. Та ну да. Та ну і взагалі його зміну не дотримаєш. Тут і чисто як... по-людському воно. А як же ж? Зрозумів вас, зрозумів. Чистити його, звісно, треба, ну, якби його ще далі його добробут доробив. Mm. Воно по новій пішло, порослі, воно п'ять пішло, по новій все. В сільській раді ми вже побували. Ситуація трішки прояснюється. В принципі, швидше за все, договір між агрофірмою «Добробут» і приватним підприємцем Шаповаловим на розчистку від самосійних дерев, земельних паїв є. Але все одно питання залишаються. Ну, якщо теоретично дивитися, ну оце отут було поле. Поле. Дерева заросли, ну, десь метрів 4-5 максимум. Випилювання ми бачимо
глибину раз, два, три, чотири, два, шість, ну і до того пенька ще теж десяток метрів. От виникає питання, де встановити межі поля паю, як встановити? І чи не вийшов за, ну так сказати, чи не перевищив свої повноваження той чоловік, який виконує роботи? Тому що, ну, під шумок можна випиляти і те, що можна, і те, що не можна. Ну, оце повинні встановити, ну, не так ми, як поліція, ну, подивимося, як ситуація розвиватиметься. До речі, ми зараз ще поїдемо на місце, де, за словами місцевих жителів, випиляли навіть дуби. Крім того, залишається ще одне питання. Якщо звільнити земельну площу від самосійних, ну, це, напевно, самосійне, дерев, це не дає можливості все одно розорювати цю землю, обробляти її. Тому що, ну, пеньки залишають. А як викорчовувати пеньки, ну, коли пеньки викорчовують, то залишають, ну, десь метр над землею, щоб можна було їх висмикнути. А тут, ну, тут є метр, але в більшості дерев там випиляно до самої землі. От ми бачимо це. Ось у нас дорога. Та-да. Чистять від дороги. Тобто на паї воно знаходити не може. Дорога ж не входить в паї. Не входить. Там дерево воно залишили, не чистять. Ну от незрозумілий мені алгоритм. Прочистили туди кусок. Алгоритм незрозумілий, як його чистять. В общем, як кажуть, без пляшки не розберешся. Від дороги чистять, хоча тут поля нема. Ось. Це отуди. Це дуб спиляний. А ось зараз ми бачимо дуже багато гілок з дуба. А де сам дуб, ну, якого обчистили, якого, який трішки розчистили, ми не бачимо. Тобто виникає підозра, що десь тут, під цими гілками, є пеньок від великого дерева. Особливо цінної породи, повторюю. Тобто гілки є, дуба нема. Де дівся дуб? Ну, гадайте з трьох раз. Дуб. Так. А ось ми знайшли й дуб, акуратно прикиданий тирсою з-під дуба. Тобто, в принципі, ну, часть гілочок опиляно, як, напевно, і повинно бути. Але ось дебеленьке дерево, судячи по цьому, та свіженьке воно, свіженьке, теж спиляно. Ну, ось це вже не розчистка від лісопосадки, це вже випилювання особливо цінного дерева, дуба у самій лісопосадці. Це, на мій погляд, уже кримінал. Ріжеш, по-моєму, просто тирсою прикидаєш. Дуби. Ну, не зрозуміло, що цей дуб спиляний, а це ось тут нібито якась позначка, спеціально відмічена, напевно, комісією. Тут деревина залишилась. Дуб спиляний, оце не спиляно. Приватний підприємець Олег Шаповалов, потрібно віддати йому належне, досить оперативно з'явився в редакції «Ехо». Як і очікувалось, чоловік сказав, що він працює абсолютно легально. У нього є всі дозвільні документи, про його діяльність знають в сільській раді, в поліції, навіть в райдержадміністрації. Щодо спиляних дубів, то за словами Шаповалова, ймовірно, цим займаються місцеві жителі. Мовляв, я працюю легально, а якісь злочинці під шумок по моїх слідах випилюють дуби.
збираючи матеріал для написання статті та підготовки відеосюжету, ми звернулися й до агрофірми «Добробут», з якою заключений договор у підприємця Олега Шаповалова. Зателефонували до Анатолія Таранушича, одного із заступників генерального директора «Добробут». Анатолій Олексійович не приховував свого здивування заданим нами питанням, адже він пояснив, що перше чує про існування такого договору з Олегом Шаповаловим і пообіцяв провести власне розслідування. Потім ми ще кілька разів зв'язувалися з Анатолієм Олексійовичем. В кінці кінців він сказав, що у юристів «Добробута» виникло досить багато питань до цього договору, який, до речі, був підписаний за 2 дні до звільнення уже екс-директора Коваленка. А взагалі в процесі підготовки матеріалу з кожним днем у нас все більше і більше зміцнювалось враження щодо того, що все оце випилювання, всі ці договори є звичайно нехитрою схемою, якою прикривають нелегальне випилювання дерев. Нам так і не вдалося вияснити, хто, як і коли контролює процес випилювання деревини. Тобто є договір, підприємець пиляє, хто в нього приймає роботу, хто йому платить, хто як контролює – невідомо. Тобто роби, що хочеш. Ну і під цією маркою, звичайно, можна скористатися ситуацією і випиляти, крім клинків, ще й досить цінні породи дерев. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? Поліцейські проводять розслідування в рамках кримінального провадження по факту незаконної вирубки лісу. А до редакції зателефонував Анатолій Таранушик і розповів, що юристи «Добробута» готують документи для розторгнення договору із підприємцем Олегом Шаповаловим. Чим закінчиться ця історія, ну, на сьогоднішній день сказати важко. Я думаю, кримінальну справу закриють, поза як не доведуть, що дуби випилював саме Олег Шаповалов. Але договір з ним таки розторгнув.